В Мукачівському прикордонному загоні відбулися урочисті заходи з нагоди звільнення військовослужбовців строкової служби. Випала честь звільнитися найкращим строковикам, які відмінно виконали свій обов'язок та мають хороші досягнення у службі. Це перша партія строковиків, які будуть звільнені до грудня місяця, і з грудня місяця охорону державного кордону вже здійснюватимуть тільки військовослужбовці за контрактом, оскільки призову на строкову службу, державну прикордонну службу, поки що поновлено не буде. Керівництво прикордонного загону відзначило найкращих. Також з вітальним словом звернулись і ветерани-прикордонники, а військовий капелан благословив військовослужбовців на подальший життєвий шлях. Я сам з центральної України, ти бачите західної України, що треба відправити другу частину України. Зимою трохи було складно, бо морози, але вони це моє охороняється постійно. Вийду до батьків, до дівчини, там побачимо далі. Армія дуже мене змінила, вона насамперед загартувала мій дух і тіло. Звісно, було зимою дуже складно, було холодно, ну, перед всім, що зробиш. Є наказ на охорону державного кордону, і ми, згідно наказу, дійсно. Військовослужбовці стверджують, служба у Державній прикордонній службі – це були одні з найкращих років у їхньому житті.